прикольно. Как дела? Как дела, банковская история? Чем занимаетесь? Стой, куда пошел? А? Чем занимаетесь тут? Тримай! Стоять! Сюда! Кто такие? Чем занимаетесь тут, а? Стой! Куда ты бегаешь? Кролик! Сюда! Кого ты там закрывал? Стоять! Ты что творишь, эй? Отпускай, отпускай. Полиция, вы когда-нибудь будете заниматься этим или нет? Брат, добрый ранок. Я сьогодні тут з паном Дмитруком. Поки ми чекаємо на поліцію, ну тут всі сховалися, всі, хто зміг. Дехто залишився тут курити та, як вони кажуть, снідати. Вон, сидять хлопчики та зайчики, чекають на поліцію. Ну дивіться, як облаштований в них кол-центр. Тут є все, що потрібно. Тобто ви можете навіть купити якусь каву. Ну я вам як сисадмін можу сказати у минулому, що тут, ну звісно, по-колхозному вони все зробили, але таке, ну дуже якісне обладнання в них. Такі дуже круті роутери є нові навіть. От такі. Отут чудо сидів цей клоузер, який тут бігав по столам. Навушники в кожного. Є отакі записи, будь ласка. Тут все є. Добрий день, Дмитрий. Меня зовут Олег. Я из компании CRM Trade. Пожалуйста. Ну все есть, все для полиции. Приезжай, фиксируй. В іншій кімнаті також, будь ласка. Дивіться, які масштаби, щоб ви тільки розуміли, якого масштабу ці кол-центри. Хлопці, ви по виклику приїхали? Дивіться, приїхав наряд поліції, навіть він не має змогу зайти. Угорона, відчиняйте, що ви дивитесь? Так, так, відчиняй. Ну а хто? Давайте, відчиняйте двері. Давай, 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 давай. Двери открывай, говорю, что думай, полиция приехала, я не понимаю. Что не разумел, полиция приехала, чому не відчиняєш? Ти дивиться він. Всі якісь як риби. Це пан Дмитрук, чинний народний депутат, мій колега по ТСК щодо кол-центрів. Сьогодні зранку ми приїхали на цю адресу. Будь ласка, заходьте. За попередньою, так скажемо, інформацією, тут розташований кол-центр, так званий, шахрайський. Коли ми сюди приїхали, тут було багато ще людей. Вони вже розбіглись, дехто з них знаходиться тут на кухні, ще з працівників, так. Ми хочемо, щоб ми просимо вас, щоб ви зафіксували, що це за люди, що вони тут роблять, якісь пояснення. Тому що тут, якщо ви відчините там двері, ви побачите десь, ну я не знаю скільки таких, 6-7 залів, комп'ютерів, техніки. Відкритий чек в WhatsApp, це скільки за сьогодні перерахували коштів? Ага. А в середу. Угу. І вчора людина ще 30 скинула. Угу. Це перерахунки. Ну це він залишив, коли біг. Відкрити свій ноутбук. Вам слід на це також подивитися. Якщо тут є криміналісти, можливо, також можете доєднатися. Машинка для коштів. І там є конверти з грошами. Отам, от, будь ласка. Можна побачити. Я не хочу просто чіпати. Давайте зачинимо ці двері. Так, давайте, якось зафіксуйте. Хочу розповісти деякі подробиці з цього приводу щодо цього роботи цього кол-центру. Дивіться, як нам вдалося потрапити в цей кол-центр? Щоб ви розуміли, це велике приміщення, це не якийсь там офіс на 10-20 людей. Це велике приміщення десь на 250 людей. Є приміщення для навчання, тобто вони і ошукують там людей, і тут же в них є класи, в яких вони навчають людей. Багато техніки, дуже коштовної, сервера, старлінки, комнати відпочинку. Тобто це таке шахрайство замкнутого циклу, я б сказав.
На жаль, правоохоронці сьогодні, я хочу наголосити, що це приміщення знаходиться у центрі Києва, правоохоронці не спрацювали, як мені здавалось би, могли, на мою думку, спрацювати, тобто ми були на місці, ми були готові з паном Дмитруком надавати будь-які свідчення з цього приводу, ми написали заяви, але я не побачив там жодного зацікавленого чоловіка, крім нас, з паном Дмитруком, щодо цих кол-центрів. Ну, це ганьба. Я також хочу зауважити, що наразі продовжують працювати в той самій будівлі, в тому самому бізнес-центрі інші кол-центри. Чому я це кажу? Тому що поки ми це фіксували і були присутні на місці події, люди продовжували йти на роботу, в інші просто на інші поверхи. І ми на це зауважували поліції. Але ж вже був такий розголос там на вулиці, я думаю, що там всі позамикалися. Але це не привід поліції зачиняти очі на це. І треба працювати. Треба, щоб не я зранку з членами ТСК, хоча це також корисно, працював замість вас, але ви також. Там є, ну, нам відомо про 3 поверхи 100%, про такі ж самі, і, напевно, є ще. Ми хочемо на ближчий час побачити від правоохоронців дії по цим, будь ласка, по цим будівлям, по цьому...